Всім привіт! Ви на каналі GamePro і сьогодні ми будемо відкривати большой ящик і мега ящик, але перший відкриємо маленький. Ніхто. Давайте їх зараз відкривати. Побачимо, хто випаде. Перший бігбокс. Погнали. 61. Ніхто. Будь ласка, поддержите лайком. 6. Поддержите лайком. 6. Та 5! 11 гемів! Мама мія! Що он тут і строїв? В мене ж 31 гем! А чи не куплю більше ящик? Блін, ніхто. Подписчики, чого ви не нажали лайк? И не подписались на канал. И вот просто что случилось? Никто не выпал. Рулер? Это настоящий, я знаю. В клубе я такой. Работать что на сети. Рулер, шоу, бой, профиль. Да то настоящий. И кого мне взять? Ну, посмотрите, какой я невезучий. Еще никто не выпал. Я зарубичусь. И все. Ой. Если бы это было настоящее, то было прикольно. Чё? Все понял. Сегодня мне не видать Легу. Ой, я могу Джесси прокачать. Да, это Джессика. Молодец, Джесси. Вона якраз підійде. В роборупсі, але вона закінчилась. О, сьогодні їх 1004 режиму заберу. За пайп. Дивіться, мені ще лишилось 2, і я не всіх покачаю на 20-х. То мені або треба збирати ящик. Це останній мій шанс. Ну що тут тільки на один ящик назбрав і все. Якось хай швидко можу випити. Наприклад, або міфік і все. Погнал. О, за мене містер Пі зразу попався. Да ну, я думаю, що забере. Хтось інакше? Ну ладно, це кращий. Дурацький Мортіс. Ай-яй-яй-яй-яй. На тобі. Ой. Та, ну трошки. Кашлю. Блін. Давай. Ну, не. Ага. Припалил или что? Да ну. Я, може, взагалі скоро канал не буду випускати. Не знаю. Якщо ви хочете, щоб в мене швидше вийшло відео, поставте, значить, 10 лайків. І підпишитесь на канал. І колокольчик не забудьте. Не забудьте. Блін, я щось по-русскому говорю. А де з росіянських? Ютуберів. Съедает тут. Нет. Как это произошло? Что это такое было? Давай. Роза! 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 Роза!
Ти зуті баламуха. Ура! Чё? Я захищаю. На! Дом Катушкин. Ой, не вже тут сказав. Да! Мы выиграли! Ура! Топ-1. Да. Вот это не поверю. Блин, ящика немає якраз. Ладно. Что у нас там за? Кто это пробовал? Ой. Кстати, подписчики, я на своєму брату аккаунті зараз тільки відкрию бібокс. У нього всього 500 зв'язочків. Плюс монети. І там епічний брат. О, скін не може купити. Так, він може купити рок-звізда Кольта, а може його тільки 500. Я йому, коротше, купляю більший ящик. Я не можу його прийти, бо в нього там нема Supercell ID. 58 монет. Ніхто. 4 білета! Нормально. Ну, хоч є, ми випали. Да. Вот это я невезучий. Якщо ви дивитесь ютуб, щось, блін, горло. Ну, сказати, що я як приболів. Ні! Ах ти Барлі смердючий. Давай-то. Тара. А, тут ты? Ну, что жива. Ну ладно. Не. Давай, краса. Изи чистка ката. Вискай ячик швидше. Блін, Пайпер вонюча. А мене швидко, ладно, не будемо швидше. Подписчик, мені завжди не везло. Навіть на пасівка, дивіться. Була ультра пасівка, но все одно пока. Став мене в звичайно аккаунт мірі, давай. Ня. Вонючий телефон, ненавижу його. І вонючий Brawl Stars. Якщо я не збираю ячки, мені так ніхто потім не вибуде. Раніше, а то пройдемо, не знаю. То я більше не буду знімати по каналу. Або буду, не знаю, подумаєш. І постараюсь чаще відео випускати. З вами. Якщо хочете зі мною, то я по-перше, з телефона я не знаю, як зробити стрім вонючий. Навіть камеру, блін, поставити, щоб в мене було видно лице, я не пам'ятаю. На всіх сьомих я раніше пам'ятаю, що є, як воно там називається,
запис екрану, просто називайте, щоб знімати YouTube. Я не знаю, що там треба нажати, щоб появилась камера. А чи там не треба. А, кстати, якщо у вас це приложення, ви хочете зняти це приложення, перше ви не знімайте. Бо перше треба зайти в настройки, і там пише така, там голосить, чи вже пофіг мені на то. І ви маєте нажати на домофон. Якщо ви не нажали там на домофон, то ви не будете, то ви не говорите просто на каналі, а тут дуже погано. У мене таке вже було 2 рази. Ну, більше, не знаю. Чи не більше. Ладно. Іграємо, коротше. Давай, Пенні, захищу. Культ ты, курица. Культ. Вот это фиговое имя. Мне еще раз выиграть. Ограбление. Ну не. Так сильно хочу. Це не для Пайпер карт. Або для порт Пайпер. Напишіть в коментарях, для кого це карти. Я не знаю. Ой. Я дурак, я валю. Ла-ла-ла-ла-ла-ла. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Спасите. Помогите. Я не хочу тут умирать. Ладно, я уже сдал. Не, гимнюки. Хедшот. Хедшот. А! Нет! Какашка. Телепатина. На. В смысле? Ах ты. Пока. Нет! Да. На. Ще й дуже заболел. Ні! Ах ты. Вонючий. О. Ну да. Тут ізі Пайпер підняла. А, мені ще вистачить рівно на 1 ящик. Може. Да. Вистачить. Ну-ка зіграй тут спасибо. О, я знаю, для кого ця карта. Думаю, що я знаю. Думаю, для Шелі. Чому би ні? Яка? Пасівка контузія. Погнали. Я не буду проходити ігру подписчики, бо в мене може невезучий аккаунт.
Ні, ну проходить. Я, кстати, якщо ви знали, я вже майже в той вонючий брал не граю, бо це фігня, похоже, для мене майже. Так скучно зараз в це грати. Так, Барлей. Охуя я закашлял. Ай. А! Пайпер имба. Да. Да. Не закидувачик. Це дуже погано. Він нас може вичислити. Валіть! Дураки. Все. Ізі проіграш. Я не хочу говорити. Ну. У мене невезучий ак. І щоб Ютуб зайшов, мені вибуку зінак, то я був радий. Я заходжу завжди в 10. Та сьогодні день поганий. Ні. Та інтернет. Ти спеціально. Тоді більш. Не бісить. Ну, зараз бісить, я воду тут брав. У мене свої. Брат. Да, ми виграли. О, бачили, як це дуже близько. Я боявся навіть вийти. Як не пограв. Угу. Я закинув, мені рівно хватить на один ящик.
Ненавижу той 6-1 хп. Просто. Блін, а. Не хоч інтернет. Не буду грати. Надіюсь. Але я бачу, що він мене підводить сьогодні. Дуже, кстати. Не розумію, що робити. Це буде кожен день. То я тоді... Ну все, я буду потім играть с мобильного. Нет. Да ну! Используй! Ну что за... Чё? Чё это только что было? Я вас убью, интернет. Ну все. Я зажгу. Вы мене збили. Якщо буде Леонарка чи місце, то я наче не закінчу. Псюку, то бред. Ну, коротше, я може буду на тому каналі вже закінчувати. Так. Подписывайтесь на канал, ставьте лайки. Не забудьте ставить колокольчик и комментарии. Блин, так ладно. Что там написать? А може... Я там... Да блин, я забыл. Ну ладно. Да ладно. Короче, всем пока. Надо быстрить уже.